Посвідчення учасника бойових дій важко отримати і не так вже легко ним скористатись. Цей документ передбачає пільги та чи насправді вони не даються, намагалася дізнатись Анастасія Кукоячук. Знайомтесь, це Олександр Замерзляк, демобілізований військовослужбовець. Він розповідає, після повернення з АТО зіткнувся з багатьма проблемами. Зокрема, посвідчення учасника бойових дій дісталося йому не так просто. Нині Олександр стоїть у черзі на отримання земельної ділянки, але ми вже неодноразово розповідали, що на папері атовцям шматок землі таки обіцяють, а на ділі ніхто її ще не отримав. Не виконуються навіть такі елементарні права, як пільговий проїзд у міському громадському транспорті. Два рази, зокрема, водій маршрутки зупиняв транспортний засіб, виключав його, забирав ключ із замка зажигання і казав, що я не поїду далі, поки ти не заплатиш. Відповідно до пункту 7 статті 12 закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, учасникам бойових дій надається безкоштовний проїзд усіма видами громадського транспорту, незалежно від відстані маршруту. Фактично, держава відшкодовує перевізникам частину суми за пільговиків, а кількість цих місць може регулюватися органами місцевого самоврядування. При наявності посвідчення, яке передбачає право на пільговий проїзд, має право пільгово проїхати в транспортному засобі загального користування, це є маршрутні таксі, по всій території України. Однак тут є деякі обов'язки самого пільговика. По-перше, у будь-якому разі він має мати при собі посвідчення. І лише при наявності посвідчення, які перевіряються водієм маршрутного таксі, дана особа має право на безоплатний проїзд. У випадку відсутності посвідчення дана особа позбавляється права на безоплатний проїзд і повинен купляти квиток на загальних підставах. Ми вирішили перевірити, чи правда те, що перевізники уникають виконання закону про пільгові перевезення. Для об'єктивності інформації знімали на приховану камеру, аби водії, так би мовити, не грали на публіку. Заходимо в одну із міських маршруток. В будь-якому маршруті є пільгові місця. Жодне законне місце. Тільки два пільгові місця. На нашому маршруті два пільгові місця. Хто це вам сказав? Це неправда. Це мій директор. Скажіть директору, що він обманює людей. Ідіть і скажіть мені. Я не хочу свою роботу. Давайте викличіть міліцію. Ну, мені не треба. Чого вам треба? Мені не треба. Розумієте, закон України, закон України про статус ветеранів війни та їхніх соціальних правових захист. Шановний, я вам ще раз пояснюю. У мене тільки два пільгових місця. Більше я не маю права нести. За рішенням виконавчого комітету Чернівецької міської ради, у місті виділили 13 маршрутів, на яких передбачені пільгові місця, за які платить держава. Фактично в законі вказано, що право на пільговий проїзд мають особи на всіх маршрутах загального користування. Тобто, в даному випадку обмеження цими 13-ми чи 13-ми маршрутами, воно, на мою думку, не відповідає вимогам законодавства, оскільки в законі не вказано чіткий перелік, що от в кожній там чи при міській раді, чи при там районній раді виділяється певна кількість маршрутів. Всі ж інші перевізники пільгову категорію населення возять за власний кошт, тому в департаменті ЖКГ міської ради кажуть, законодавство перевізники дотримуються, але треба ще знайти підхід до водія. На сьогоднішній день на лінію виїжджає на місто Чернівці, обслуговують 263 автобуси щоденно. І це 532 водія. Цих 532 водія кожен має свій характер і кожен має свій менталітет. От це є людський чинник. Для чистоти експерименту заходимо до іншого маршрутного автобуса, тепер вже іншого перевізника. Будь-який автобус є пільгами, передбачені пільгові місця. Це я вам кажу згідно з законодавством України. Молодий чоловік, у нас всі пенсіонери тут. І всі мають право, два, як ви кажете. А хлопець служив авто і було війні, а ви пенсіонери, ви маєте пенсію. До речі, ситуація, коли в полеміку щодо пільгового проїзду в міському транспорті включаються пенсіонери, не рідкість. Олександр зізнається, мало того, що приходиться відстоювати свої права перед водієм, так ще й потрібно відбиватись від пенсіонерів. Були також випадки, де люди похилого віку в маршрутці мені говорили, що я також маю право на пільговий проїзд, але мені стидно не заплатити. На що я їм відповідаю, що мені не стидно користуватися тією пільгою, яка держава, яку мені надала.
В департаменті ЖКГ пояснюють, якщо є скарги на недотримання перевізником законодавства, треба одразу звертатися до них. Але і тут виникає проблема. Для того, аби поскаржитися на водія, потрібно знати не тільки його маршрут, а й прізвище. А як ми пересвідчились на власні очі, вони його говорити відмовляються. Шановні, я не об'язаний вам нічого казати і все. Ви не об'язані мені представитись, так? Ні, звісно. Анастасія Кокоячук, Андрій Буліг, Антон Романюк, телеканал «Буковина».